montagne, j'ai vu. Ah, il voit pas d'autre. Подивіться, ніяка дівчина. Просто всіх чаєм, кавою. Подивіться, яка гарна. Шевченкового слова відстоїмо Україну, так? І ми знаємо, що і в Криму сьогодні сотні тисяч простих кримчан у Севастополі, у Сімферополі, в Євпаторії, в Феодосії, в Бахчисараї, у військових частинах Військово-морських сил України говорять шевченковим словом.